І при цьому російські пропагандисти і Міноборони Російської Федерації вже наробили заяв про удар їхньої ракети по Охматдиту. Вони там заявляють, що це не їхня ракета влучила, яку всі бачили на відео, а що це нібито українська ППО влучила в лікарню. Окрім того, у своїх звітах цинічно пишуть про те, що всі воєнні цілі достигнуті. Український центр протидії дезінформації також попередив, що російські пропагандистські джерела посилюють різноманітні інформаційні операції. Зокрема, брешуть, що весь дитячий заклад використовували для лікування поранених українських солдатів, або частково його так використовували, і що Україна навіть зберігає ракети в лікарні. І Росія могла витратити на вчорашній ракетний удар від 200 до 250 мільйонів доларів. Про це йдеться у публікації видання Forbes. За попередніми даними Збройних сил України, 8 липня Російська Федерація випустила по Україні 38 ракет повітряного, морського та наземного базування. Серед них «Іскандери», «Циркони», 13 ракет Х-101 і 14 калібрів. Повідомляється, що вартість збитих українських ППО 30 ракет оцінюється в межах від 160 до 200 мільйонів доларів.